Друга субота вересня – це не тільки день народження міста Дніпро, а ще й Всесвітній день першої допомоги. 8 вересня у парку імені Глоби пройде тренінг з надання домедичної допомоги. Цього року тема майстер-класу – дорожньо-транспортні пригоди. На занятті учасникам розкажуть і покажуть, як проводити серцево-легеневу реанімацію. Навчання проведуть інструктори школи першої допомоги. Всі бажаючі зможуть пройти навчання і на практиці здійснити вивчені маніпуляції на манекенах. Початок о 12-й. Участь у тренінгу безкоштовна. Ми розказуємо, як правильно підійти, потім розповідаємо, які випадки бувають, як діяти в тій чи іншій ситуації. Далі там йдуть відновні положення, СВР, кровотечі, травми і тому подібні речі. Тобто це не тільки модуль СВР, який ми будемо розповідати на цьому майстер-класі. Там надзвичайно багато різних тем. Цікавих для людей ще не було поганих відгуків про тренінги. Дійсно, людей багато вже прийшло і всі йшли з новими знаннями і з шикарними емоціями.